вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть, кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини, вони чують тебе, вони їдуть і гудуть, твої помічники. Машини-помічники. На дорозі стоять 3 маленькі машинки. Вони готуються до перегонів. Червона машинка, посунься назад. Чудово! Тепер усі машинки вишикувалися в ряд. На старт! Увага! Руш! Як швидко вони їдуть! Червона машинка обганяє решту і їде вгору мертвою петлею. Попереду яма. Акуратніше. Машинка перекинулася. Ти не забилася? Ні? Чудово. А ось яма на дорозі – це зовсім недобре. Треба щось вигадати. Машинки, ви куди? Бетонозмішувач, обережно, не впади до ями. Дивись, маленькі машинки привезли різнокольорові кубики. Вони намагаються відремонтувати дорогу. Ще кубиків. Спробуємо проїхати. Не дуже зручно. Зелена машинка застрягла. А що, якщо в яму насипати маленьких кульок? Давайте спробуємо. Дорога стала рівнішою. Хто спробує нею проїхати? Червона машинка. Ні, такою дорогою швидко їхати не вийде. Маленькі машинки їдуть по допомогу. Машинки-помічники! Хто нам допоможе полагодити дорогу? Коток, самоскид та екскаватор їдуть на роботу. Спочатку потрібно дістати з ями кубики та кульки. Екскаватор акуратно пересипає їх до коробки. Кульок та кубиків дуже багато. Що робить самоскид? Він засипає у яму асфальтову крихту. Цю крихту потрібно утрамбувати та розрівняти. З цим легко впорається асфальтовий коток. У котка попереду важкий великий циліндр. Саме їм утрамбовують асфальт та вирівнюють дорогу. Чудова робота! Машинки такі раді, що все вийшло.
Дякую, машинки-помічники. Час продовжити перегони. Цуценя оголошує старт. На старт! Увага! Руш! А великі машини повертаються до свого гаража, щоб як слід відпочити перед наступним завданням. До нових зустрічей, машини-помічники! Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть. Кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини-помічники. З гаража виїжджають великі будівельні машини. Бульдозер, екскаватор, бетонозмішувач. А яка машина четверта? Самоскид. Правильно. Маленькі машинки грають у хованки із цуценям. Цуценя заплющило очі і рахує. Машинки ховаються. Зелена машинка стрибає за кущ. Червона пірнула в басейн із кульками. А фіолетова машинка ніяк не може знайти, куди сховатися. Тут місце зайняте. Басейн також зайнятий. Фіолетова машинка приїхала на будівництво. Ой, як небезпечно тут грати. Баба! Машинка впала в яму для фундаменту. Цуценя йде шукати. У собак дуже гарний нюх. Він швидко знайшов зелену машинку. І червона машинка знайшлась. Залишилось знайти фіолетову. Нюхай, цуценя. Біля гойдалки нікого немає. Фіолетова машинка на будівництві. Зараз її залють бетоном. Стій, бетонозмішувач! Не опускай барабан! Машинка не може виїхати. Бульдозеру, допоможеш? Ой, фіолетова машинка злякалась і не хоче вилазити. Можливо, у екскаватора вийде? Ні, ківш такий великий. Машинка дуже боїться. З гаража виїжджає автокран. Він також спробує витягти машину з ями. Висувай стрілу, кран. І опускай магніт.
Вийшло. Машинка, не треба більше грати у хованки на будівництві. Поїхали на дитячий майданчик. А машини-помічники їдуть до свого гаража. Їхня робота закінчена. До побачення, машини-помічники. Машини, машини, колеса та кабіни. Вони їдуть та гудуть, скрізь тебе везуть. Кличе голосніше, клич. Машини! Машини, машини, фари, ліхтарі та шини. Вони чують тебе, вони їдуть і гудуть. Твої помічники. Машини-помічники. На дитячому майданчику йде дощ. Але дивись, хмари розходяться, дощ закінчився. Залишилися тільки брудні калюжі. Маленькі машинки приїхали грати на дитячий майданчик. Синя та жовта машинки гойдаються на гойдалках. Червона та зелена стрибають на батуті. А з гаража машин-помічників виїжджає поліцейське авто. Воно має патрулювати місто, а ще стежити за малюками на дитячому майданчику. Маленькі машинки проїжджають через тунель. А тепер вони вирішили скотитися з гірки. Зелена машинка піднімається нагору. А тепер червона. Ой-ой-ой, внизу така величезна калюжа. Зелена машинка передумала їхати. Але червона її штовхнула. Так у жодному разі робити не можна. Поліцейський засвистів у свисток, бо хтось повівся дуже погано. Машинка забруднилася і подряпалася. На допомогу виїжджають машини-помічники. Поливальна машина, екскаватор з маніпулятором та навантажувач. Як швидко вони приїхали. Зелена машинка, спочатку тебе треба помити. Екскаватор взяв губку та почав мити машинку. Поливальна машина змиває мильну піну. У зеленої машинки велика подряпина. Її треба зафарбувати. Навантажувач їде до автомайстерні за фарбою. Ого! Цілих 4 кольори. Поставимо на землю усі банки з фарбою. Синя, зелена, червона та жовта. А це фен, щоб фарба на машинці висохла швидше та можна було грати. Зелена машинка стрибнула просто у банку.
Вмикаємо фен. Машинка сохне. А ви що збираєтесь робити? Ви теж хочете стрибнути у фарбу? Тепер усі зелені. Знову свисток. Не можна грати із фарбою. Давайте митися. Машинки помилися, а одна втекла. Стій! Тебе теж треба помити. У нас 2 зелені машинки. Зараз ми вас помиємо, щоб дізнатися справжній колір. Порядок. Усі знову чисті та акуратні. Дякую, машини-помічники. Великі машини повертаються до свого гаража. Завтра у них, напевно, знову будуть нові завдання. А поки що можна відпочити. Машини-помічники.